В серіалі «1883», який розповідає про реалії життя дикого заходу Америки в 19 сторіччі, є епізод, де головні герої вирішують самі вершити правосуддя. Вони йдуть до місцевого маршала, на словах пояснюють проблему, той роздає значки, щоб було ж все по закону, і веде всіх в місцевий салун, де зазвичай і збираються авторитети. Вони заходять, всіх, кого вважають поганцями, розстрілюють, б'ють по рукам, розходяться. Бо нефіг. Хто стріляє швидше і вправніше, той і закон. Хто б міг подумати, що через майже 1,5 сторіччя після описаних в серіалі правил життя Техасу схоже буде відбуватися за 10 тисяч кілометрів в сучасній Україні, прямо під Києвом, в Ірпені. Навіть якщо ви тут ніколи не були, то точно знаєте, що на початку повномасштабного вторгнення Ірпінь героїчно бився з російськими окупантами. Якщо ж ви були тут проїздом, то, ймовірно, вважаєте, що тут тихо, комфортно і доволі сучасно. Якщо ж ви тут живете, то точно розумієте, що за симпатичним фасадом ховається ворог проблем. Від безконтрольної забудови і знищення зелених зон до щоденного квесту «Скільки годин я простою в заторі». Але якщо ви вирішите Ірпінь дослідити, то побачите місто, яке живе поза правилами. Все як в Техасі 150 років назад. Тільки замість салунів – житлові комплекси, таунхауси і комерційна нерухомість. А замість ковбоїв – забудовники, депутати і посадовці, які давно перестали сприймати закон як обов'язкову норму. Місто, яке дивним чином притягує дуже специфічних людей. Людей з неоднозначними біографіями, політичними шлейфами і серйозними питаннями до репутації. Заважає мер – не буде більше мера. Заважають депутати – не буде більше таких депутатів. Бракує підписів – та будуть підписи. Ви вчора називали оце незаконним? Так назвіть сьогодні законним. В чому проблема? Навіщо це вам? Бо ми так хочемо. Все це відбувається під носом у вже 4-го за час повномасштабної війни очільника Київської області, 3-го генерального прокурора та 3-го міністра розвитку громад та територій. І їм якось пофігу. А нам ні. Тож я дуже хочу про все це розказати. Як тут навколо кількох персонажів вибудували персональні центри прийняття рішень. Про перетини інтересів, про дику забудову, трохи про Офіс Президента і про власні ірпінські закони. Привіт! Я Настя, це Бігус.Інфо, і сьогодні ми зануримося в життя престоличного Ірпеня, щоб розібратись, як гроші і вплив можуть дуже швидко відкрутити календар на десятки років назад. До часів Дикого Заходу, неписаних законів і мови сили. Але перед тим, як ми почнемо, перевірте підписку на наш канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Перевірили? А тепер погнали! Січень 2025-го. Мера Ірпеня Олександра Маркушина відсторонюють від посади. Новини про це облетіли всю країну, адже мерів в Україні зносять не кожен день. В Ірпені цей процес взагалі нагадував бліцкриг. Справа 22-го про нібито незаконний виїзд Маркушина за кордон, яку вчасно дістали з-під сукна, підозра, запобіжка, СІЗО, 30 мільйонів застави і засідання міської ради. На все про все менше 2 тижнів. Їхнє завдання цієї кримінальної справи, головне, це було відсторонення мене від посади. Для чого? Це для того, щоб поставити свого ручного ВО-мера, і вони так і зробили. Вони незаконно в реєстр внесли Анжелу Макеєву через реєстратора вночі. І в нас є рішення потім Мін'юста, що це скасувало, що це було незаконне, для того, щоб вирішувати свої питання. Цю історію в подробицях ще минулого року розповідала наша Віка, лишаю лінк в описі. А я коротко нагадаю, формально Маркушин виїхав по системі «Шлях» за мавіками. По дорозі заїхав в Італію до на той момент 2-річного сина на день народження. Нащо батько одинак оформлював виїзд через «Шлях» – загадка, адже міг би і так поїхати. Втім, пару мавіків він все ж таки привіз. І собі проблем заодно. Історія відбулася 3,5 роки тому. 2,5 з них лежала на поличці. І раптово вистрілила. Чому? Тут є припущення. Свідок по справі – екс-мер Ірпеня Володимир Карплюк. З Маркушиним вони колись були і друзями, і соратниками. Причому настільки близькими, що Карплюк був на тому італійському дні народження сина Маркушина, за який останнього і потягли до суду. Власне, Карплюк свого часу і передав Маркушину крісло мера. В
кращих традиціях ірпінського феодалізму. Коротше, всім все подобалося, ніхто не сварився. Потім Маркушин якось різко розійшовся з соратниками, вийшов з партії Карплюка «Нові обличчя» і вирішив, що тепер він проти приватизації земель і забудови міста. По суті, проти двох стовпів, на яких Ірпінь останні 1,5 десятиліття і стояв. Завдяки Карплюку і, що гріха таїти, самому Маркушину. Останній, щоправда, зараз каже, що, звісно ж, був за все хороше і проти всього поганого. Ну так, як же інакше. Тоді ми всі рухалися разом і домовлялися про певні правила, що місто повинно розвиватися. Він всім розказував, і це не секрет, можна багатьох спитати, він багато красиво розповідав, такі малював такі, знаєте, красиві картини і розказував, як буде розквітати місто. Давайте зробимо в цій локації парк крутий. Да, ми вкладемо там 20 мільйонів чи 30 мільйонів з міста, але тут для містян буде крутий парк. Но ми тоді не усвідомлювали, що поряд з парком через рік після того, як збудується парк, буде його будівництво. І, умовно кажучи, той метр квадратний, він собі вже вклав в інвестиції набагато більше. По-друге, багато чого змінив 22-й рік. Кардинально змінив і змінив мої погляди. І я вже не хотів мовчати і не міг мовчати, бо людина, яка переживає за місто і, як він розказував, бореться за місто, під час бойових дій повинен був боротися і залишатися в місті, і воювати за нього. На жаль, він це не зробив, і він виїхав. Потім був і за кордоном, потім як волонтер допомагав, але не боровся за місто. І друге, він найбільший забудовник, він за час, коли маленькі фірми, маленькі підприємці допомагали відбудовувати, допомагали, у кого взагалі було щось зруйновано, там щось купувати, найбільший забудовник Ірпіня не відбудував жодного приватного будинка людям. Ну, уявіть собі, жодного. Коротше, Маркушин відмовився надалі підтримувати Карплюка. Друзі, для яких будівельний бізнес же якраз основний, такий фінт не оцінили. Особливо розізлив їх, як каже сам Маркушин, демарш щодо ЖК і нового ринку на Заплаві, які, як несподівано, будував Карплюк і його бізнес-партнери. Будував, схоже, не дуже зважаючи на якісь там папірці і дозволи, тож Маркушин став в позу і почав хрестовий похід за заплавні землі. І от за 2 тижні до сесії міськради, на якій, за словами Маркушина, і мали б повернути ці ділянки місту, меру вручають підозру і відправляють в СІЗО. Свідком по справі, нагадаю, проходить Карплюк. З іншого боку, могли б просто обвішати значками шерифів і розстріляти, тож, вважайте, за ірпінськими мірками меру ще й пощастило. Далі все вже відбувалося настільки неприкрито і нахабно, що навіть дуже неуважний і нерозумний слідчий зумів би розгледіти пів Кримінального кодексу. Але слідчі не приїхали. Зате лояльні депутати спочатку зробили новим мером. Окей, виконувачкою обов'язків, але виборів немає, невідомо, коли взагалі будуть, тож... Секретарку міськради Анжели Макеєву, а потім почалась чистка нелояльних колег. Їх просто позбавили мандатів. Так, це у Верховній Раді фіг забереш той статус навіть у тих, хто повтікав з країни давним-давно, але продовжує числитися депутатом. А в Ірпені з цим швиденько все. Вони використали імперативний мандат і використали банальну причину, що вони не дали звіти. Хоча вони якраз працювали на громаду і працювали на округах. Про кого йдеться? Про цілу низку депутатів з ЄС і Батьківщини, яких відкликали з міськради. Стоп, скажете ви. У Карплюка нові обличчя. До чого тут ЄС і Батьківщина? Бачите, ось тут Ірпінська міська рада вже дещо схожа з Верховною. Ситуативні союзи ніхто не відміняв. І якщо більшість хоче зробити приємно шефу-забудовнику, то аргументи для меншості завжди знайдуться. Втім, із цих правил є винятки, які і довелося усувати. Мене спочатку виключили з фракції за те, що я не голосую разом з фракцією. А тоді вже я дізнався з засобів масової інформації про те, що на обласній конференції, вже не пригадую якого числа, нас приймають рішення про те, що мене і мого колегу, ще одного Матвієва, Віталія,
представляють з'їзду на відкликання як депутатів Ірпінської міської ради. Так, депутат, тепер вже екс-депутат, дізнався про своє відкликання з новин і не дізнався реальних причин. Втім, з останнім простіше, бо сам Нагалевський каже, що відмовлявся голосувати за забудовні рішення. Всі ці питання, їх не так і багато, по суті, було, які я не голосував разом з фракцією, але вони стосувалися саме тих людей, які зараз захопили контроль над міською радою. Да? Один із найбільших забудовників регіональних, місцевих тут. І ці питання стосувалися за дивним в лапках збігом обставин саме його бізнесу, переведення цільового призначення землі, видача містобудівних оцих умов і так далі. І хоча Нагалевський представляв європейську солідарність, але... Я знаю, що так, вимагали голосувати разом із фракцією «Нові обличчя». Вимагали. Бо потім, не так прямо казали, що голосуйте разом з цією фракцією Карплюка, а просто так потім виходило по результату сесії. Тобто приходить вказівка за ці питання голосувати, за ці не голосувати. А перед цим у нас була фракція, і ми вирішили інакше. Чому ж тоді нам нав'язують цю думку? Ми кажемо, це токсичні питання, навіщо нам втрачати свій імідж, втрачати свій авторитет в громаді і так далі, і тому подібне. Але вони вимагали голосувати так, як голосували «Нові обличчя». Батьківщині чистка була масштабнішою. Там мандати забрали одразу в 4 депутатів, яких навіть не пустили на з'їзд, де вирішували питання про їх відкликання. І от з новим мером і без частини старих депутатів все в місті якось швиденько пішло і поїхало. Зараз на конкретних прикладах покажу. Дивіться, ось це ЖК «Ріверпорт», який будує ТОВ «Відважних». Це компанія Володимира Карплюка і його бізнес-партнера Володимира Співака. Земельна ділянка, на якій зводиться комплекс, від початку викликала запитання і щодо її правового статусу, і щодо можливості житлової забудови взагалі. Ці запитання не зникли, вони дійшли до суду. Судовий процес щодо законності забудови триває, і тут я навіть коментувати не буду. Просто покажу вам ось цей шматочок зі свіженького. Яким чином, будь ласка, об'єкт нерухомого майна добудови чи не добудови взялися на невідведені земельні ділянки? Шляхом будівництва. Якщо все самочинне будівництво? Получилося так. Але попри оце, будинки тут вводяться в експлуатацію. Як? Просто. Виконком Ірпінської міської ради в грудні 25-го видав необхідні сертифікати на недобудовані будинки, якщо що. Інформацію про те, що сертифікати видані на недобудовані будинки, можна знайти на сайті ЛУН. Ось тут он прямо вказують. Та й видно це неозброєним оком. Але кому це може завадити продавати квартири? До речі, сумнівною забудовою зацікавився її Діам. За поданням Міністерства розвитку громад та територій, інспекція вирішила перевірити будівництво. Перевірка підтвердила, що забудова ведеться у рекреаційній зоні. Її щільність перевищена. Частково порушено територію водно-спортивного комплексу. Відсутні планувальні обмеження, проігноровано прибережну смугу. Але будинки вже поспіхом ввели в експлуатацію. Все. Грошики йдуть, квартири продаються, в забудовника все добре. А з судами щось можна спробувати нарішати. До абсурдної цю ситуацію докручує ще й той факт, що впрягатися за Ріверпорт в суди пішов сам виконком Ірпінської міськради, який ніби як мав би боротися за інтереси міста, а не конкретного ЖК. Нова міська влада тепер намагається оскаржити перевірку Діам. Не результати перевірки, а факт самого наміру перевірити. Вдумайтесь, орган місцевого самоврядування іде за кошти громади відстоювати в суді інтереси приватного забудовника. Та й таке. Чи це єдиний приклад? Аби ж то. Ось ще одна показова історія – будівництво житлового комплексу на землі поліції охорони. Ще за часів мерства Карплюка у далекому 2016-му будівельна компанія «Альфа-Буд», що наполовину належить Карплюку, ніби як домовилась з поліцією охорони про те, що побудують на їх земельній ділянці ЖК. І частину квартир віддадуть під службове житло. План був надійний, як швейцарський годинник. До якогось моменту, доки у 2021 році нотаріус з Івано-Франківщини, прокинувшись і випивши ранкову філіжаночку кави, не вирішила: а зміню я в тому Ірпені землекористувача з поліції на забудовника. І змінила.
Поліція охорони подає до суду, бо, та ясно чому, бо в них тупо віджимають ділянку. І поки судова тяганина ще тривала, виконком Ірпінської міської ради, який чекати не любить, у 2025 році видав сертифікати про готовність об'єктів до експлуатації. Стоп та сорі, але ось тут хочу зробити паузу. Всі ж ми хочемо, щоб поганці отримували по заслугах. Ваша підписка на підтримку Бігус.Інфо дозволить нам робити більше і дотискати фігурантів до відповідальності. А вам дасть можливість дивитись на новини про підозри чи передачу справ до суду, як от по шурмі, і казати: «О, мій внесок у цій хорошій справі теж є». Тож не відкладайте і підтримайте нас. Не словом, а поможіть доларом. Лінки в описі під цим відео. Так от, в кінці 25-го суд таки задовольнив позов поліції охорони. Бо її ж реально просто отразбоїлі. І визнав реєстраційну дію нотаріуса з Франківщини незаконною. Тобто фактично ділянку повернули назад поліцейським. Але ж от біда, поліція може хоч в золоту рамочку те судове рішення собі поставити, але ЖК вже готовий. Квартири в продажі. Ще й пайових внесків за землю сплачувати не довелося. І поки що жоден поліцейський з 41 обіцяної квартири жодну не отримав. На даний час управлінням проводиться необхідна робота для постановки на баланс зазначеного житлового нерухомого майна, тому розподілу квартир не здійснювалось. Питання є? Далі ви знаєте. Ідемо далі. Бізнес-партнер Карплюка Володимир Співак у певний момент вирішує побудувати комерційне приміщення. І на 110 квадратних кілометрах загальної площі Ірпеня не знаходить кращого місця, ніж ботанічна пам'ятка місцевого значення. Зветься вона Дуб-Прадуб. І тут реально росте старезне красиве дерево, яке росло ще за Богдана Хмельницького. Охоронна зона навколо 30 метрів. Є відчуття, що тут нема 30 метрів від комерційної будівлі до ботанічної пам'ятки Дуб-Прадуб. І, до речі, дуже символічно, що на цій табличці, де є інформація про цей об'єкт, там просто якось прям грубо вибито інформацію про те, що в цій зоні не можна розміщувати будівлі. Коротше, комерційне приміщення явно мало намір буквально торкнутися до історії. Тож вліпили його в межах цих 30 метрів. Восени 24-го сюди приїхала комісія з міськради. Побачила дуб, побачила новобудову і написала в протоколі, що будівельні роботи ведуться в межах 30-метрової охоронної зони ботанічної пам'ятки, що суперечить охоронному зобов'язанню. До речі, комісія поїхала міряти відстань від будівлі до дубу тоді, коли вже цією історією цікавились правоохоронці і було відкрите кримінальне провадження. Тобто в кінці 24-го року орган місцевого самоврядування офіційно каже, будувати там не можна. Але всі ці комісії, провадження не можуть спинити Ірпінський виконком, який вже в лютому 25-го року видав документи, що дозволяють забудовувати ділянку. Пара-пара-па! Мало? Давайте ще. ЖК «Синергія Сіті» – один з найгучніших кейсів в Ірпені, про який місцеві активісти і медіа гудуть вже не один рік. Житловий комплекс зводиться, по суті, на заплавних землях річки Ірпінь. І скільки цей комплекс зводиться, а це десь з 2019-го, стільки навколо нього точаться скандали, суди і кримінальні справи. Там було буквально все – від протестів мешканців і екоактивістів до конспірології на кшталт «Трамп кришує забудову в Ірпені». Я зараз серйозно, так. Але попри супротив, медійний розголос, суди, забудова заплави річки триває. Скажімо, коли навесні після танення снігів або в іншу пору після сильних злив багато води стікає в річку, то добре збережена заплава, яка перебуває в природному стані, вона дає можливість цій воді розтектись і поступово потім зійти після повені, скажімо так, пом'якшується наслідки цієї повені і знижується ризик того, що десь нижче за течією буде підтоплена інфраструктура. Тому, коли ми говоримо про забудову заплав, тут одразу постають ризики затоплення будь-яких об'єктів будівництва. Крім підтоплення, заплавним об'єктам може загрожувати інше лихо – торфовища. Але разом з тим, забудовники сподіваються, що осушивши торфовище, вони зможуть якось убезпечити і себе, і своїх інвесторів, які інвестують в це будівництво чи купують житло. Але виникає інша проблема. Осушене торфовище – це своєрідна порохова діжка, яка під час сухої погоди від найменшої іскри може спалахнути і потім тижнями тліти, тому що торфовища, навіть і сушені, вони все ж таки мають певну кількість вологи в собі.
І тому цей торф він не горить швидко, там як дрова чи якесь інше паливо, до якого ми звикли, він може тліти тижнями, іноді навіть місяцями. Синергія на заплаві – це проєкт ірпінського забудовника Ігоря Оверко, який є і співвласником, і свого часу керував одноіменною товкою – будівельна група «Синергія». А ще Оверко ще в 2020 році був депутатом від нових облич з шлейфом корупційних скандалів і близькістю до Володимира Карплюка. Він навіть був серед тих, хто його парламентську кампанію у 2019-му фінансував. Карплюк нардепом не став, буває. Але й справи в обох, як бачите, йдуть непогано. Наприклад, за 2025 рік виконком Ірпінської міської ради видав Синергії Оверка сертифікати про введення в експлуатацію на 9 будинків. О, знаєте, про що ж ще забула, хоча це дуже важливо? Про той злощасний ринок, через який на початку 25-го Ірпінь і обезголовили. Він же теж на заплаві. Це ринок центральний, він знаходиться насправді не дуже і близько до центру міста, тому не знаю, чому його саме так назвали. Як ми бачимо, більшість приміщень вони поки що пустують, вони ще не мають своїх орендарів, і поруч тут, власне, протікає річка Ірпінь. Юридичний відділ Ірпінської міської ради ще у 2024 році повідомив про 2 кримінальні провадження, що стосувалися зведення ринку. В тому ж дописі юрвідділ, не соромлячись, назвав і тих, хто, ймовірно, за усім цим в сенсі будівництвом і стоїть. Правоохоронними органами здійснюється досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами внесення у період з 2019 по 2022 рік особами з оточення колишнього міського голови міста Ірпеня Карплюка Володимира Андрійовича на підставі підроблених рішень Ірпінської міської ради від 2010 року відомостей до ДЗК та ДРРП про зміну цільового призначення, зведення особистого селянського господарства для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури. Для легалізації даного об'єкту самочинного будівництва Карплюком ВА та Співаком ВМ замовлено послугу з технічної інвентаризації, за результатами якої ПНВФ «Стройіндустрія Л» виготовило 06.09.2024 року підробний техпаспорт та довідку, згідно якої вбачається, що Співак ВМ та Карплюк ВА 02.08.1981 року народження господарчим способом до 05.08.1992 року побудували нежитлову будівлю літера А з загальною площею 816,9 квадратних метрів. Ось, до речі, той техпаспорт та та сама довідка, згідно якої Карплюк і Співак ще десь у 90-х побудували там нежитлову будівлю. І нікого не напрягло ні те, що обидва в той час мали б ще в школу ходити, ні те, що чоловіки ото ніби сиділи і чекали більше 30 років, щоб раптово згадати і оформити все це добро. Нащо був цей фінт? Щось мені підказує, щоб оформити землю під нібито своєю власністю. Привіт, туалетна схема! Давно в наших ефірах тебе не згадували. Втім, нова влада, нові віяння. Минулого року ринок таки відкрили. Та що там, ВО мера Анжела Макеєва навіть особисто заявила, що маршрут міської маршрутки буде продовжено, щоб мешканці змогли добиратись до нього. Чим, очевидно, засвідчила свою повагу та лояльність. Не до мешканців, звісно. Так само безхмарно будується ще й ЖК «Бургундія» від відважних, в сенсі теж від компанії Карплюка та Співака. Він вже росте на заплаві річки Буча у і без того щільно забудованому мікрорайоні. А що міська влада? Усіляко сприяє. Бачите, тут є дуже давня проблема – каналізація. Місцеві активісти та медіа не раз фіксували, як нечистоти зливались в навколишні водойми. Ось, зокрема, зліва від мене ведеться будівництво, а тут ми можемо бачити водойму, чи те, що від неї залишилось, це річка, і тут стоїть досить такий сильний каналізаційний сморід. Зрозуміло, що це порушення екологічних норм, тому що будь-які стічні води вони мають проходити очистку перед тим, як повертатися в природні водойми. Але коли ж забудована заплава, то зрозуміло, що десь очисні споруди можуть бути далеко, вони на більшій висоті, відповідно для того, щоб відвести стічні води до цих споруд, потрібно там більше витрат на транспортування цієї води. І тут, це висока спокуса скинути напряму в річку, десь замаскувати цей стік, і для того, щоб цього не було, має бути адекватне покарання для порушників. Але це в ідеальному світі. А в Ірпені продовжує зводитись цілий мікрорайон.
І от здавалося б, щільність будівництва росте, забудовник нарешті нарішає каналізацію. Нарішає. У серпні 25-го Ірпінська міська рада проголосувала за виділення майже 125 мільйонів гривень на будівництво каналізаційно-насосної станції. Так, вам не почулося. Місто коштом платників податків вирішить проблему, поки забудовники, в інтересах яких вона вирішується, збирають гроші за квадратні метри. Все, я втомилася. Коротко підсумую. З такими темпами і такою тенденцією лояльності до обраних забудовників, яким, схоже, плювати на якісь там обмеження і дозволи, ще трошки Ірпінь стане суцільним Ханчжоу. Якщо не в курсі про що я, просто гугліть найбільший житловий комплекс в світі. Це тупо урбаністичне пекло. Але ж камон, все це про місто-супутник Києва, куди взагалі-то мали б доїжджати усілякі нацполи, ДБРи, БЕБи і так далі. Це раз. Друге, в країні є ціла купа різних князьків і неофеодалів, але їм, здається, якось дуже далеко до ірпінських. В чому секрет цієї іделічної недоторканності? Є в мене одна теорія, така дуже обґрунтована та й загалом логічна. І стосується вона цікавих зв'язків. Маркушин, сам розповідаючи про своє відсторонення, згадав і про Офіс президента, і про цілком конкретного його топа. Ми кажемо, друзі, які підстави? Скажіть, будь ласка, яка підстава? Підстав вже нема. Вони так після засідання кажуть, відводять очі, кажуть, ви ж знаєте зверху, хто лобіює це ваше питання. Питання тут в політиці, питання тут треба біжати вам в офіс, до заступника голови офісу, і там вирішувати. Я не збираюся біжати до Татарова або ще до когось якісь питання вирішувати, бо ми нічого і я не порушив. Офіс, Татаров, Ірпінь – що за дурня, скажете ви? Як воно взагалі може бути між собою пов'язано? Тут насправді зв'язків чимало. Ще у 2021 році ми розповідали про історію містичної появи в дружини, формально колишньої, заступника керівника Офісу президента Олега Татарова квартири в Ірпені. Квартири настільки непрестижної і невеличкої, що повірити в те, що родина Татарових могла б на вихідних скататися сюди, глянути оцей ЖК, пошкребти по банківських рахунках і купити там житло, було взагалі-то складнувато. Ба більше, її в принципі було б складнувато купити, бо ж будинку на той момент юридично не існувало, бо в експлуатацію його тоді ще не ввели. Чому? Бо будували його партнери, які посварилися, і почали розбірки. Аж от раптово у Татарової з'являється там квартира, яка раніше належала родині одного з цих партнерів. І вуаля, він якось почав потроху перемагати в тому своєму конфлікті. Хто цей партнер? Ще один відомий в Ірпені забудовник Олексій Пєший. Офіційно заявив, що він співпрацює з Олегом Татаровим і що в правоохоронних органах ми нічого не доб'ємося. Я однозначно отримала підтвердження про те, що дійсно Пєший Олексій Валерійович однозначно співпрацює з Олегом Татаровим, адже на той момент, коли у нас відбулося спілкування, вже була оформлена ця квартира у власність, начебто колишньої дружини Олега Татарова. Само собою і Пєший, і Татаров заявили, що взагалі між собою не знайомі, і ми щось там собі понавигадували. Але от халепа. Все одно Татарова і Ірпінь багато чого ріднить. По-перше, бізнес-партнером Пєших, як з'ясувалося, є сестра колишнього заступника голови БЕБ Віталія Гагача, якого в медіа не раз називали людиною Татарова. По-друге, адвокати саме з юркомпанії, яку колись створював Татаров, свого часу позбавляли юридичних проблем і самого Володимира Карплюка. В країні тисячі адвокатських фірм, а Карплюка захищали саме колишні колеги Татарова. Є і по-третє. По-третє, всі ці точки між собою зійшлися у 2025-му, коли юристи Пєшого писали на усунутого від посади мера Маркушина заяву. Карплюк раптово пригадав, як їздив на день народження до його сина і почав свідчити. А сама справа Маркушина, ота, яку з-під сукна дістали після 3 років простою, розслідується ДБР, органом, який чи не найбільше серед силовиків орієнтується на Татарова. Втім, Татарова і Карплюка поєднує іще дещо. Точніше, дехто. І оце вже на випадковість спихнути не вийде. Принаймні, я в такі випадковості не вірю.
Дивіться, є в оточенні родини Олега Татарова бізнесмен і колишній клієнт по юридичній сфері Мірто Нікола. Так, він італієць, який вже дуже давно мешкає в Києві, займаючись нерухомістю і ресторанним бізнесом. Татаров колись його захищав, далі ж відносини, вочевидь, стали дружніми. Настільки, що в декларації заступника керівника ОП за 2021 рік сказано: Мірто довірив Тетяні Татаровій, в разі чого стати опікуном його сина. Офіційно. Рівень близькості очевидний і дуже взаємний. Наприклад, Мірто публічно захищав Татарова, коли останнього звинувачували в корупції. Зокрема, він дав коментар для видання Reuters. Соратники Татарова кажуть, що він став жертвою власної ефективності як головного керівника Зеленського в правоохоронних органах. Вони спробують зробити все можливе, щоб усунути цього хлопця, тому що він – ключова фігура, сказав Нікола Мірто, італійський підприємець і колишній клієнт Татарова. Мірто сказав, що Татаров викликав гнів могутніх зацікавлених сторін, підтримуючи українську антикорупційну боротьбу з олігархами. Так от, в Мірто є земля під Києвом. Не в нього особисто, в його компанії, але це не суттєво, тож не хочу відволікати зайвими назвами. Ділянка велика і дуже крута, бо знаходиться вона ось тут, у Підгірцях, вздовж Обухівського шосе. Вона роками простоювала без діла, аж раптом у 2025-му, одразу після Ірпінського бліцкригу, компанія Мірто б'є по руках з фірмою Карплюка і Співака «Бік Благобуд», яка отримала право будуватися там. Ще раз, йдеться не про Ірпінь і навіть не про населені пункти навколо. Це Підгірці, елітне передмістя з геть іншого боку, терра інкогніта для ірпінських забудовників. Йдеться також не про випадкового персонажа, а про близьку до Татарова людину. І так, йдеться про саме той момент, коли операція «Ірпінь» вже вдалася. Тож, що як припустити, зважаючи на все, що ірпінські події відбуваються, назвемо це, під наглядом заступника з Офісу Президента? Як на мене, цілком собі життєздатна гіпотеза вийшла. Така дуже реалістична. Нащо ви взагалі полізли в той Ірпінь? Ви ж загальнонаціональне медіа, спитаєте ви. І мені є що відповісти. Розумієте, подібного ми раніше не бачили. Окремо кожен з тих трындеців, які відбуваються в цьому містечку, бачили. Разом – ні, ніколи. Це прецедент. І виглядає він дуже не ок. Тож дуже не хотілося б, щоб він поширювався далі. А така ймовірність є. Особливо зараз, коли пріоритети громадян все далі від «контролюємо владу» і все ближче до «вижити, а решта то фігня». І ще одна причина, дуже вагома. 4 роки тому Ірпінь став символом стійкості і протистояння російським окупантам. Про місто, яке пережило руйнування і тортури, писали найвідоміші світові медіа. І тепер місто-герой опинилося фактично в заручниках, тільки вже не у ворога, а у забудовників і місцевої еліти. Ще трохи його варто буде перейменувати в ТОВ Ірпінь або бізнес-проєкт Ірпінь. Дуже хотілося б цього не допустити. Дякую, що додивились сюди. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і поширюйте це відео друзям. Підтримуйте нас за посиланнями під відео і приєднуйтесь до нашого секрет-чату, де зможете отримувати запрошення на ексклюзивні івенти від редакції. Незабаром побачимось!